Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую у відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом по різному виду електроінструменту. До вашої уваги, якщо ви майстер, займаєтесь шліфування деревини, бетону, плитки, ви не хочете мати пилу, запрошую роздивитися різні кожухи для різних кутових машин, які зараз я дуже коротко поясню про них. Звісно, найкраще, якщо ви шліфуєте бетон, то треба купляти шліфмашину по бетону. Варіантів немає. Це найкраще, воно найміцніше, залізний корпус, глибока, міцна, надійна, захищена від пилу спеціальна кутова шліфмашина. Немає варіантів, але воно дуже дорого коштує. Звісно, люди економлять і пробують. Не завжди треба шліфувати бетон. Можна і плитку шліфувати, для цього не треба таких шліфмашин. Тим більше, у шліфмашин по бетону є один мінус. У них немає регулювання обертів. І, звісно, вони можуть працювати з ось такими чашками. Але якщо у вас черепашки, то ви вже не зможете працювати, бо там треба працювати на мінімальних обертах. Я проаналізував ринок і, звісно, що я захотів, то я придбав і хочу вам розповісти про деякі нюанси цих кожухів. Які кожухи перед вами буду роздивлятися? Біхай, Діпро-М і Bosch. Про їхнє кріплення, висоту, глибину, становляться, не становляться на різні кутові шліфмашини, навіть тих виробників, які довіряють. Це Bosch і Makita. Але хочу розповісти слідуюче. Якщо ви цивілізована людина, то, будь ласка, не спілкуйтесь з росіянами, не приймайте на роботу росіянам, не купляйте нічого російського. Європарламент визнав Росію, і вона такою є, країною-терористом. Хай вони спілкуються з ким угодно, але не з цивілізованими людьми, не з українцями, не з європейцями. Поїхали далі. Принцип роботи у них, бачите, схожий. Повністю однакові, вони всі пластикові, але є деякі нюанси. Почну з Bosch. Які у нього нюанси? І відразу буду казати, які переваги, які недоліки. Bosch. Самий великий недолік, що він підходить тільки до кутових шліфмашин Bosch. І не всіх, а тільки до кутових шліфмашин, які починаються від потужності 1200 Вт. Це його єдиний, він навіть не підходить на кутові машини, які менше по потужності. Наприклад, ось поширена 900 Вт, він вже не підходить. Який плюс? Дуже зручно, швидко вставляється. Можна фіксується в будь-якому положенні, куди б патрубок не дивився. І дуже міцно стоїть. Дуже швидко і просто це можна робити. І так само і зняти. Тут механізм для швидкого, щоб поставити і зняти. Просто фантастично. Слідуючий. Ви бачите, що патрубок у нього товстіший діаметр, ніж у Діпро-М, ніж у Біхай. Тут зовсім тоненькі трубочки. Тому, звісно, тут буде відсос, буде краще. Звісно, ще й пилосос треба мати. Слідуючий нюанс. Якщо ви підходите до якоїсь поверхні, до стіни, треба, щоб плотно було, щоб підійшло до самої коронки, тому тут можна знімати ось оцей, отак знімається і ви можете підійти. Це також плюс, я рахую, що він відстягується таким чином, тому що у Дніпро-М зроблено, що він тут, бачите, ковзає. І у Біхай також ковзає. Що це погано, коли він ковзає? Ви розумієте, ви працюєте з пилом, у вас зараз він не сильно так вже і ковзає. А коли сюди заб'ється пиляка, сюди грязь, він, я впевнений, взагалі заклинить, його дуже тяжко буде повернути.
А так, на цьому такий коротенький огляд закінчив цього кожуха. Можу сказати, що ріснички, в принципі, кругом вони продаються окремо. Якщо вони зносилися, стерлися, то ви можете їх поміняти. Доволі проста конструкція. Вона в мене є в прокаті, люди, я даю, тобто люди задоволені. Але є свої мінуси. Тепер про Дніпро М і про Біхай. На перший погляд можна подумати, що вони випущені на одному заводі. Але це перший погляд. Якщо ви починаєте роздивлятися, то це трошки не так. Дивіться, по-перше, патрубок, ви відразу бачите, що тут зроблено потовщення. Слідуючий момент. Він сам по собі, діаметр його більше. От Дніпроемовський, він сам більше по діаметру. Якщо тут є швидке кріплення, для того, щоб зняти і поставити, тут треба користуватися шестигранничком. Але шестигранник йде в комплекті. Де краще і гірше, я вам потім розповім, що мені особисто сподобалось. Що в комплекті йде? Щоб ставити на різні типи болгарок, то що у болгарок є різні діаметри оцієї шиї. У різних болгарок, це от Makita, Біхай, Bosch, у них різні діаметри. Тому передбачив виробник різні накладки, щоб можна було ставити на ці діаметри. Якщо у вас пилосос іншої не влазить цей патрубок, є от такі перехіднички. У Дніпро взагалі в комплектації аж два ось таких перехідничка. В комплектації ось така шайбочка. Якщо щоб вам треба трошки збільшити відстань, ви можете натягнути цю шайбочку на фланець. Жирна комплектація. І у Дніпро дуже гарний ключ для закручування йде в комплекті. Він, звісно, підходить не до всіх кутових шліфмашин, але до більшості. Як на мене, дуже гарна комплектація. Що хотів, яка відмінність головна між Дніпро М і Біхай? Як не дивно, Біхай не передбачив встановлення на кутову шліфмашину Bosch. Це для мене дуже дивне рішення. Ви ж розумієте, коли ви працюєте в шліфування, ви працюєте зазвичай на малих обертах. І, звісно, кутові машини там 750 ватні, 900 ватні, їм не вистачає потужності і вони на невеличких обертах починаються грітися. Тому з такими кожухами зазвичай працюють для шліфування, я не кажу про шліфування плитки, а шліфування деревини, шліфування стелі, наприклад, або робота з ось такими коронками, вона передбачає потужність. Тому тут треба використовувати болгарку не менше, ніж 1200 Вт. Так ось, діаметр Біхая, хоч він і дуже схожий, але в зв'язку з тим, що ось оця залізячка, вона не дозволяє вставити на потужну кутову шліфмашину Bosch. І це дуже дивне, і це дуже дивний прокол у Біхай, яка в моїх очах нормальна компанія, великий асортимент для плиточників, але вона не предназначена для цих кутових шліфмашин, яких дуже багато на ринку в Україні. І не тільки в Україні. Наприклад, там в Польщі вони взагалі більшість користуються болгарками Bosch по статистиці. А ось в Дніпро М воно запросто стає. І зараз я це продемонструю. В зв'язку з тим, що тут не передбачено ніяких пазів, одягати і знімати дуже просто. Просто воно огортає зі всіх сторон цю шию. Тому ви поставили, потім викруткою затягнули і вона стоїть. В принципі, вибрали положення. Ви бачите, що Дніпро М неможливо, вона стоїть тільки в такому положенні, можна зняти. Повернути до кінця, щоб патрубок був паралельний, якось у Bosch стоїть, неможливо. Це для кутової шліфмашини Bosch. Біхай для маленької кутової шліфмашини Bosch також можна поставити, але патрубок він буде у вас
торчати ось тільки в цьому напрямку. Тому що тут конструктивно кожух не дозволяє йому ставити паралельно патрубок шліфмашині. На Makito патрубок, в принципі, найкраще становиться, як на мене. Його можна регулювати і зажимати, як вам краще. Тому Makito, як на мене, створена для цих патрубків. Те саме можу сказати і про кутову шліфмашину Bihai. Як на мене, вона дуже схожа на Dipro-M-овську кутову шліфмашину. Тут також патрубок гладкий, він не мішає конструктивно, воно буде повертатися там, де вам сподобається. Якось отак. Показую невеличкі особливості. Ось вони зібрані. Це Bosch на Bosch, Dipro-M на Bosch, Bihai на Bosch і Bihai на Makito. Вони всі, в принципі, стали нормально, крім Dipro-M. Чому? Тому що ви бачите, що ви не можете поставити, воно впирається в посадочне місце. Тому, я так розумію, вони спеціально зробили ось таку накладочку, щоб ви могли поставити, щоб цією частиною воно не лягало на кожух. Ось яке застосування. Тепер по глибині. Я поставив кожні оці чашки, вони по висоті всі різні. Китайські вони менше по висоті. У Bosch і Дістара вони вище по висоті. І взагалі вони між собою також різні. От бачите, чашки обидві Дістар, але оцієї висота значно менше, ніж у чашки для бетону. Коли я їх поставив, можна подивитися, як вони стоять по відношенню до щиток. Тут горизонт. Тут також горизонт не випирає. В Bihai вони трошки на 2-3 мм втоплені. Можливо, це і краще, буде менше пилу летіти. Тепер я покажу, якщо ви побачите, можна сюди поставити і бошевську. Вона ще глибше лягає у Bihai. Ще щільніше буде висмоктуватись пил. Існує величезна кількість ось таких площадок для черепашок. І, звісно, у них висоти різні. Найбільш глибокий чашка тут у Dipro-M. Тому сюди підійшла площадка ідеальна від Baumesser. Єдина кожух, який підходить дуже зручно, площадка традиційна для шліфшкурки, якщо ви деревину. Ну а в зв'язку з тим, що я більше по плитці, то я, звісно, поставив сюди різні площадки. Наприклад, оце стоїть площадка від Bihai. Ось стоїть площадка від Sandy. А тут стоїть стоункрафтовська площадка, яка мені найбільше подобається, яка підходить до більшості. У неї ізюмінка, що вона алюмінієва, але вона тонка. Якщо ви подивитесь на конкурента Sandy, то Sandy просто вищий, глобально міліметра на 3-4. Тому пилу, звісно, буде менше від Stonecraft, він жорсткий і тонкіший. Ось, в принципі, я зробив такий огляд. В них у всіх різні висоти. Подивіться, бачите, Baumesser наскільки більший, ніж Sandy. Якщо порівняти, де там воно ще? Вони різні всі по висоті. Що я хочу сказати? Ці кожухи мають місце на існування. Якщо по-чесному, мені більше всього сподобався по універсальності кожух Dipro-M. Хоч він досить неадекватно стоїть в сторону патрубок, але він більш універсальний, як на мене. В принципі, я користуюсь і буду продовжувати користуватися кожухом Bosch, бо він дуже швидко і легко знімається, підходить до тих шліфмашин, які у мене, а вам вже вибирати, які кожухи використовувати. Головне їх взагалі використовувати і працювати максимально без пилу.
Але не це головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!